Епідеміологічна ситуація в Одеській області погіршується. За останні 24 години в регіоні зафіксували 910 випадків інфікування коронавірусом. З них свої позитивні тести отримали 412 одеситів. У Мінохорони здоров'я повідомили про 6 летальних випадків від ускладнень. Тепер загальна кількість померлих в області становить 5690 людей. Подолати ковід минулої доби змогли 35 жителів регіону. Наразі в опорних лікарнях Одеси вільні 653 місця для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом. Медпрацівники розповідають, у реанімацію потрапляють здебільшого невакциновані пацієнти. Відзначу, що від початку вакцинальної кампанії принаймні одну дозу отримали понад 1,5 мільйона жителів області. Найчастіше громадяни обирали препарати Pfizer – 643 тисячі, та CoronaVac – понад 500 тисяч щеплень.